12 травня в Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки відбудеться Луцьк Family Fest. Про особливості цього заходу нам розкажуть гості студії «Ранку». Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні у нас в гостях Альона Єхімчук та Володимир Редкач, організатори заходу цього. Перш за все, ідея такого сімейного фесту вже давно, так, у нашому місті. Який вже раз на цей рік? 8, 9. Ось так. Тобто наступного року буде юбілейний, так? Мабуть. Що змінилося відтоді? Буду. Які були внесені корективи? Тому що я думаю, що 9 років поспіль ви напрацьовували якусь програму, і вже от нарешті щось буде таке вау. Що буде родзинкою цього заходу? Насправді дуже багато локацій, і фестиваль сім'ї в першу чергу покликаний популяризувати ідею сім'ї. Тому всі локації, які будуть розташовані в парку, будуть відображати так чи інакше якісь такі ідеї, які сім'ї, подружні пари, діти, молодь, підлітки можуть робити разом. Наприклад, цього року ми зробили ребрендінг, і в нас є така картинка, де вся сім'я, вона якби на одному велосипеді, де тато, він такий, такий поважний, серйозний, мама, яка повністю впевнена в своєму чоловікові, і такі дітки шалені, яким весело, які почуваються повністю в безпеці. До речі, цей особливий велосипед, він дійсно буде заході, і можна буде двом чоловікові не тільки сфотографуватися, чоловік і дружина одночасно на одному велосипеді, вони можуть проїхатися, спробувати разом попрацювати і досягти своєї мети, щоб не впасти. Спробують, наскільки їм зручно працювати в тандемі, так? Не лише в сімейному житті, а й у велосипеді. У запрошенні ви також запрошуєте бабусів та дідусів. Що вони будуть робити? Чи не буде їм спостерігати? Спостерігати будуть, захочуть, будуть участвувати. Зокрема, той конкурс, який я провожу, він називається «Супертато». І в нас в Києві і в Рівному було два випадки, коли участвували дідусі 68 і 71 рік. Тобто навіть все залежить від активності просто? Однозначно. Тому там знайдеться місце для кожного. І звичайно, коли там дитина чи молоді батьки беруть участь, а бабуся з дідусем може спостерігати або участвувати, це якраз повнота сім'ї і спільна радість. Тобто розваги будуть передбачені для абсолютно усіх поколінь. Так. Чим будуть займатися дітки? Ви казали, що у вас є різні локації. Що ви пропонуєте? Давайте ми так детальніше по локаціях, для того, аби наші глядачі змогли зрозуміти, що їх очікуватиме там. Кожен учасник, який буде приходити в парк, ми йому будемо давати таку карту фестивального містечка, де вони зможуть знайти те, що їм буде саме до вподоби. От ви зауважили дідусів і бабусь. В нас не лише для дідусів і бабусь, але для всіх учасників є така країна здоров'я, де вони зможуть зокрема бабусям це буде цікаво, дідусям поміряти тиск, побути зі своїми дітьми, зі своїми внуками. Для дітей різноманітні творчі майстер-класи, розваги, батути, велика гірка, шашки, шахмати. І це все безкоштовно. Супер. Так. Тому дуже багато долучилося до нас різних наших місцевих і мовні школи, і різні розвивальні гуртки, будуть естафети. Однією із таких найулюбленіших локацій це є презентація «Життя в утробі матері». Можливо, ви колись мали таку нагоду спостерігати. Лайф-центр, який в нас працює активно в Луцьку, вони будуть презентувати такі модельки, як дитинка виглядає в утробі матері. І це для всіх поколінь. Це насправді таке захоплююче таке видовище. У школі колись таке було, тому я уявляю, що Однією з родзинок буде турнір для школярів, який буде закінчуватись, і це буде фінал. Суперфінал. Тих, хто грає в таку гру сьогодні популярну, як Beyblade. Це буде дуже, фінал буде там відбуватися, дитяче містечко. Будь ласка, всі, хто хочуть побачити, як це буде відбуватися, і хто участвує, приходьте. На 13:30 це буде тривати 2 години. Тому це дуже важливо врахувати час, щоб потім дітки не розчарувалися. Чи передбачені змагання між сім'ями, знаєте, щоб викликати якийсь такий азарт?
Одна така найсімейніша локація, я її так називаю, це є сімейний челендж. Його ідея зародилася минулого року. Я знайшла його. Так, з самого початку алеї, з лівого боку. Ідея полягає в тому, що ми кидаємо виклик сім'ям пройти 6 кроків для збагачення своїх взаємовідносин. Участь можуть взяти чоловік і жінка, тато і дитина, мама і дитина. Ну, бажано, щоб дитина була старше 8 років, бо там треба дещо читати. І, ну, щоб це дуже важливо, щоб дитина це, типу, питання, розуміла. Який борщ любить тато, або яку сукню полюбляє дружина? Трошки не з того, не з тієї опери. Насправді, існує дослідження в світі, яке називається «Сила сім'ї». І це американські вчені. Вони 25 років його проводили, 14 тисяч подружніх пар взяли участь в тому дослідженні з 24 країн. І вони виявили спільні риси, які притаманні всім міцним, здоровим сім'ям. І це вони якби оформили їх і презентували їх як 6 кроків до зміцнення родини. Це є відданість, це є проведення спільного часу, вдячність та прихильність, правильне спілкування, вміння долати кризи, вирішувати конфлікти і духовне благополуччя. І ось на кожен із цих етапів ми придумали, багато сиділи, креативили і придумали різноманітні такі речі, які допоможуть людям щось для себе зрозуміти і попрацювати, повзаємодіяти один з одним. Тобто, окрім розважального характеру, Луцьк Family Fest буде ще й нести якесь психологічне навантаження. Абсолютно. Для того, аби люди один одного зрозуміли. Ви проводите цей захід 9-й рік поспіль. Ви вже, напевно, можете сказати, наскільки охоче долучаються волиняни до проведення цього заходу, як відвідують, і яка це здебільшого категорія людей? Чи дійсно таки приходять різні покоління? Так, насправді дуже багато людей, хтось чув про фестиваль, хтось не чув, але вони просто гуляють в неділю, вони собі гуляють парком, і вони таким, ну, таким чином долучаються. От минулого року, зокрема, ми намагалися робити хоча б якісь підрахунки, близько 2500 охоплень, ну, конкретних, тобто, що люди взяли участь в локації. Власне, цього року ми очікуємо більшої, сподіваємося, що Господь дасть нам хорошу погоду, бо прогнози поки що різні бувають. Але якщо буде все добре, то ми очікуємо більшу кількість людей через те, що охопити і якби подарувати це свято. Бо ми маємо тут 52 локації. І це, напевно, перший раз за 9 років фестивалю так багато людей долучилось. Взагалі в нас є люди, які, ну, ми бачимо, що вони приходять постійно, ну, на це. Постійні, так? Так, постійні клієнти. Коли ти бачиш, ну, що це сім'ї, родини, і вони навіть, ну, ті, хто доєдналися до партнерської співпраці, вони кажуть, обов'язково будуть тільки робити, кличте нас, так. І ми готові приєднуватись. Знаєте, судячи з власного досвіду, я б з радістю, але от мій чоловік скаже, ні, не дуже. Ви говорили про те, що ви організовуєте конкурс супертато. Так. От для так, таких от чоловіків, які говорять, не дуже, то хочеться проносити цей конкурс, щоб вони зрозуміли, що варто таки піти і довести, що ти супертато. Дуже особливий конкурс, буквально за 20-30 секунд орієнтовно часу у кожного тата є унікальна можливість стати героєм в очах своєї дитини. Як зазвичай в буденному житті мало таких шансів і можливостей. Коли дитина бачить, що тато робить щось неймовірне, перетягає величезну автівку вагою там понад 1,5 тонни, він розуміє, вау, оце мій тато. І насправді, коли ми бачимо на фініші, коли він добігає, діти дуже вболівають, обнімає татусів, сльози, радості, ну це не перевершені. Я думаю, заради цього варто таки перийти. Однозначно. Тобто це 1,5 тонни автомобіль, так? І звучить потрібно. Дуже... Ну, це дуже масштабно. Мені одразу пригадується Віра Стюк з перетягуванням автомобілів. Ну, він вантажівки перетягує, це набагато важче. Так. І тут буквально кожна людина, навіть звичайно, в комплекції, коли там вага в чоловіка 60-70 кг, він може це без проблем зробити. Звичайно, ну, якщо нема там критичних проблем з здоров'ям чи спиною. А взагалі, ну, навіть молоді, 16 років також
дуже, якщо просяться, ми даємо, вони, ну, але ми не просто так даємо, ми кажемо, ти мусиш пообіцяти нам бути супровим татусем в своїй сім'ї. Авансом, так? Обіцяєш, не кинеш сім'ю, не розлучишся, обіцяю, ну тоді добре, ми тоді даємо власне, мій авансом. Мій чоловік на одному із фестивалів теж брав участь в Супертато, і він зайняв перше місце в одній із номінацій. Я просто вам не передам, скільки це емоцій було в наших трьох дітей. Це, ну, це справді дивовижно. Я й про це кажу, що, напевно, таки батькам дійсно варто піти і довести, що вони кращі. Обов'язково. А що взагалі? Більше, я вибачаюсь, один з моментів, ми побудували і все містечко, і наш конкурс таким чином, щоб не було програвших. Щоб кожен, ну от ви питали, чи будуть змагання якісь. Uh-huh. Суть не в тому, щоб знайти найкраще, щоб кожна дитина відчула, що от її сім'я найкраща, її тато найкраща, її мама. Тобто, от таку атмосферу створити. І нам це вдається, і це завжди виграшно. Що потрібно для того, аби потрапити до вас на фестиваль? Є якась реєстрація? Чи можна просто прийти собі вільненько і відпочивати? Приходьте і відпочивайте. Вільно реєстрація, вхід вільний, участь безкоштовна. Єдине, що в нас буде багато дуже смаколиків різноманітних від наших, від партнерів. Тому це буде вже придбавати, люди будуть для себе. На наш конкурс Супертато я зроблю попередню реєстрацію. Якщо чують ті чоловіки, які вже раніше участвували і хочуть от сьогодні позмагатися, ну, в неділю позмагатися за гарні призи і зробити особливий подарунок для своїх дітей. Буде посилання в нижче біля такого відео. І можете зареєструватися наперед, щоб ми знали, що саме ви 100% візьмете участь. Зареєструйтеся. Також проглядаю, тут є така локація «Відчуй себе пожежником і подружись з поліцейським». Це знайомство із цими професіями. І це можливо, не знаю, будуть бігати з кранами і пишити щось. Одягати ці костюми чи якому це форматі буде? Так, ці служби вони так радісно долучаються за власною ініціативою, тому що я наскільки розумію, вони мають намір популяризувати ці професії, і вони дозволяють діткам посидіти в автівці, вдягнути поліцейського кашкета і, ну, таким чином десь познайомитися з поліцейським, спробувати, як це воно бути пожежником. Зараз розкажи, дуже крута локація. Якраз збираюся це, да, збираюся це робити. В мене є хороша подруга Наталія Холод, і вона майстер спорту з дзюдо в Україні і чемпіонка України з армреслінгу. І вона буде для підлітків проводити справжнє змагання. Тобто вони, у нас буде спеціальний стіл для армреслінгу, вага, все, тобто всі там визначаються вагові категорії, і вони зможуть позмагатися. Ми справді хочемо не оминути ось цю таку вікову категорію, да, в сім'ї, через те, що це такі, ми знаємо, що це є вік непростий, але ми хочемо, щоб ці підлітки вони були частиною фестивалю сім'ї і, можливо, десь для себе щось таке зробити. Такі змагання вже відбувалися на Family Fest-ах? Чи це раніше було один раз, так. І це, ну, завжди збирало просто таку купу молоді, підлітків. Просто тоді це було такий аматорський рівень. А це вже змагання. А це професійно, людина, яка цим займається, я думаю, це буде. Тут так і зазначено. Змагання з армреслінгу для підлітків під керівництвом чемпіонки України Наталії Холод. Думаю, Наталію Холод можна потім буде запросити нас на ефір. Це напевно, просто хоча б привід, щоб познайомитися і так, з нами сьогодні в студії. Також бачу, що є сцена, ну як зазвичай, дитячі виступи. Що це будуть за виступи? Хто буде присутній на вечірньому концерті? Скільки він триватиме? У котрий розпочинатиметься? Палац Жнівської молоді долучається до нас, і вони будуть давати цілу годину концерт. Всі свої гуртки, які в них там є, співочі, танцювальні гуртки. Тому вони проведуть ці виступи на початку з 13 до 14 години. Тому ми ласкаво просимо всіх, звичайно ж, їхніх батьків, рідних, щоб вони побачили своїх діток, як вони виступають. І протягом дня, ну, в принципі, сцена буде належати Володимиру, тому що він буде проводити ось цей конкурс «Супертато». І ввечері на 6 годину ми будемо мати такий концерт. У нас в Луцьку є дивовижна група маляток, таких дівчатка, вони звуться Нотки. І вони дуже гарно співають.
співають, в них є багато таких сімейних пісень. Вони будуть такою родзинкою того вечора. Ну і звісно, це ж будуть нагородження, будуть люди отримувати призи за ті за ту участь, яку вони будуть. Що ж, з таким анонсом, думаю, справді 12 травня вдасться усіх, хто прийде до парку відпочинку імені Лесі Українки. Дякуємо вам за розмову. Дякуємо, що завітали до нашої студії.